За 99. Голосно дякую. Шановні колеги, перед тим, як ми приступимо до розгляду першого питання порядку денного, попросимо на 2010 рік, хотів би поінформувати, що нам вдалося, хоч і в надзвичайно короткі терміни, але провести два засідання бюджетної комісії, можна сказати, три. Відбулося минулої п'ятниці, вчора і ще сьогодні зранку. Відбулося позавчора спільне засідання комісії, два блоки гуманітарні і економічні, на яких так само розглядалося питання бюджету. Крім того, була вчора проведена спільна нарада обласної ради обласної адміністрації про керівництво, на якій були узгоджені позиції. Крім того, вчора відбулася така погоджувальна рада голови фракції, тобто ніби всі питання були такі гострі зняті, було досягнуто консенсусу. Я розумію, що можливо ще будуть сьогодні виникати якісь питання, але є пропозиція сьогодні оперативно розглянути.